Через високий температурний режим цьогорічні жнива у Житомирському районі розпочалися на 10 днів раніше. Однак аграрії вже готувалися до їх проведення, оскільки в минулому році була подібна ситуація. Одні з перших розпочали обмолот озимого ячменю у районі приватне сільськогосподарське підприємство «Миролюбівське», яке очолює досвідчений керівник Володимир Швець. В оренді господарства 2400 гектарів землі і займається воно вирощуванням зернових, кормових і технічних культур. Під озимим ячменем у Миролюбівському 90 гектарів, і коли наша знімальна група завітала у господарство, йшов обмолот останніх гектарів цієї культури. Середня врожайність озимого ячменю по 45 центнерів зерна з гектара, а деякі площі дають по 50 центнерів і більше. Урожайність радує керівництво господарства, оскільки з кожного гектара отримують зерна на 3-5 центнерів більше, ніж у минулому році. Те, що ми очікуємо, це одне, а яка буде цінова політика, це зовсім друге. Якщо буде, ну все буде залежати від курсу долара. Який курс долара буде, така буде ціна і на зерно, і на все інше. На збирання ранніх зернових у Миролюбівському працює два власні зерозбиральні комбайни «Полісся», які були придбані у цьому році. Ця потужна техніка дає можливість обмолочувати кожним комбайном до 40 гектарів площ в залежності від густоти посіву. На цьому полі комбайни ячмінну солому не подрібнюють, а залишають на прохання орендодавців для задоволення їх власних потреб. На сьогодні у Миролюбівському вже завершують і обмолот озимого ріпаку та переходять до збирання озимої пшениці, під якою у господарстві понад 700 гектарів. В хлібороба така, особливо в українця, така натура. Чим більше, тим краще. Задоволення ніколи не може бути. Якщо сьогодні є 40, хочеться 50, завтра 50, 60 і так далі. Ну сьогодні ми маємо врожай десь там трохи більше 40 центнерів. Може буде 50, от, а ми хотіли б, щоб 70 отримати. У нас є приклад, сусіди наші отримують такий урожай. Тобто є мета, є куди йти. За попередніми підрахунками, валовий збір ранніх зернових у Миролюбівському планують отримати понад 3,5 тисячі тонн зерна.